Тим часом стежимо за іншою ситуацією. Хотіли б передати слово нашому іншому колезі Олександру Кривокульському, який вирушив на проспект Гонгадзе, адже там чоловік погрожував вистрибнути з 5-го поверху. Він стояв на балконі і голосно кричав, тож зараз Олександр Кривокульський, журналіст «Київ-Ньюзрум», на місці події. Олександре, вітаю тебе. Відомо щось про мотиви чоловіка і чи він досі знаходиться на балконі, чи, можливо, вдалося відмовити його від необдуманого кроку? Вітаю, колеги. На щастя, чоловіка вдалося все-таки відмовити від цього кроку. А ми наразі перебуваємо і під будинком на проспекті Героя Гонгадзе 20Г. Нагадаю, що чоловік хотів стрибнути із 5-го поверху, щось голосно кричав у вікно, але все-таки його вдалося відмовити. На місці працюють поліцейські та швидка, ймовірно, вони пішли спілкуватися із чоловіком. На щастя, все склалося добре, але поки в нас вся інформація, вам слово, колеги.